Мої вітання! Сьогодні ми завітали на один із наших флагманських проєктів – житловий комплекс бізнес-класу Nordica Residence. Окрім зручних, комфортних та якісно збудованих помешкань, цей комплекс має ряд переваг. А це – повністю закрита територія, хвилина доступність до всіх благ центру міста, до зелених зон, двір без авто, внутрішня лаунж-зона, лаунж-зона на даху будинку, дитячий садок повного дня, кімната для зберігання посилок та багато чого іншого. До речі, корпорація нерухомості «Ріел» нещодавно відкрила продаж другої черги. Тож покваптесь, квартир стає все дедалі менше. А зараз подивимось за успіхами наших будівельників. У першій секції завершена плита перекриття 14-го поверху. Завершується зведення вертикалу 15-го поверху. Виконується мурування зовнішніх і внутрішніх стін на 6-му поверсі. Також вже залита силова плита паркінгу і залитий вертикал першого поверху. В другій секції будівельники завершили польове поле. В третій секції розпочинається облаштування котловану з подальшим виконанням польового поля. Всі демонтажні роботи на об'єкті завершені. В настоящий момент на площадке закончены работы по устройству свайного поля второй секции строительства. Приступили к котловану третьей секции строительства. Подготовки для устройства свайного поля третьей секции строительства. По первой очереди строительства мы находимся на уровне 15 этажа вертикальных монолитных конструкций. И к концу декабря надеемся выйти на уровень 17 этажа. Также выполнена кладка на уровне 7 этажа. К концу декабря также планируем добавить еще 2 этажа вкладки. Темпы строительства обнадеживают, и качество тоже радует нас. Слідкуйте за подальшими етапами будівництва цього та інших житлових комплексів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Більше детальної інформації ви можете отримати на сайті або у наших відділах продажу. Всі контакти та посилання в описі до цього відео. До зустрічі!